Великдень, Пасха, а також Воскресіння Христове – найдавніше християнське свято, головне свято богослужебного року, що встановлено на честь Воскресіння Ісуса Христа. Дата свята не є сталою і кожного конкретного року обчислюється за місячно-сонячним календарем. До Великодня християни готуються впродовж 7 тижнів Великого посту, одного із найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос у пустелі. Священнослужителі наголошують на тому, що тут мова йде не лише про обмеження у їжі. Найперше – це є в пості – змінити спосіб свого життя. В дуже простих речах – старатися частіше посміхатися до своїх ближніх, тобто рідних, починати від сім'ї, потім виходячи на вулицю до своїх знайомих або, можливо, деколи і незнаних нам людей. Друга річ – це відбути святу тайну покаяння, власне, добре висповідатися. Напередодні Великодня важливо подбати не лише про себе, а й про померлих родичів, прибрати на кладовищі і помолитися за упокій їхньої душі у церкві. І ось, коли вже настав той урочистий день, християни несуть до церкви освячувати дари Господні. То що ж має бути у Великодньому кошику, розповідає отець Андрій Марчук. Тільки нести те, що ми з давніх давен практикували. Це, перш за все, пасхальний хліб, Пасха, ми кажемо. Потім ми даємо ковбасу, потім ми даємо масло, потім даємо сир, даємо харін. Ще важливими у кошику є яйця, писанки, крашанки та дряпанки. Інші продукти, такі як шоколад, фрукти чи ще щось, краще не нести до церкви на Великдень. Категорично забороняється класти у кошик алкоголь. Загалом освячувати їжу напередодні Великодня – це гарна традиція, каже отець. Та треба пам'ятати, що найважливіше – це бути на святій літургії. Після Дня Воскресіння Христового усі християни радіють та прославляють Ісуса. У той час на подвір'ї церков прийнято виводити гаївки і у такий спосіб величати Христа.